Доброго ранку! Я Олександра Кочаренко, і у мене, як завжди, є 33 запитання, на які сьогодні відповість Сергій Лиховода. Сергій Лиховода – український телеведучий. З рідної Олександрії переїхав до Івано-Франківська вступати в університет за фахом економіка. Але з часом зрозумів, що прагне творчої роботи. І розпочав вести святкові заходи. Окрім цього, створив власні ютуб-проєкти. Мріяв працювати на телебаченні і в 2020 році став одним з ведучих програми «Ранок у великому місті» на ICTV. 36 років, одружений, має сина. Сергію, привіт, доброго ранку. Я зарано? Ні, не зарано. Нормально. Ти взагалі-то дуже рано прокидаєшся. Да, сьогодні о котрі? Сьогодні, як і завжди, о 5:20. Рік на ранку в Великому місті, ти вже точно знаєш, що відповідати треба швидко і з гумором. Буду старатися. Звичайно, поїхали. Да, поїхали. Час пішов. Ромашковий чай чи глінтвейн? Глінтвейн. Івано-Франківськ чи Київ? Поки що і так, дуже важко вибирати. Але якщо б довелося, я б сказав Київ. Тамада чи конференціє? Конференція. Провести дорогий корпоратив чи безкоштовно знятися в телешоу? Безкоштовно знятися в телешоу. Відпустка з сім'єю чи новий тревел-проект? Дуже б хотілося новий тревел-проект. У скількох країнах ти був? 30 рівно. Який свій страх ти подолав? Павуків. На яку тварину ти схожий за характером? Я думаю, що я зебра з Мадагаскару. Яке прізвисько ти мав? Дитинстві. Мама мене лагідно чомусь називає Кабасік. Найгірша робота, яку тобі доводилося займатися в житті? Це було роздавати листівки. За який свій вчинок тобі було соромно? Коли я вперше проспав ефір ранку. Назви трьох найкрасивіших українських телеведучих. Маша Єфросиніна, Юлія Зорій. І у тебе останній шанс зараз. Олександра Кучера. Дякую. Чого навчився за рік з ранком у Великому місті? Не звертати увагу на підслушку в вусі і посміхатися, навіть якщо дуже хочеться спати. Яку скоромовку ти довго не міг виговорити? В мене є не скоромовка, а ім'я одного футбольного тренера Жорже Жезуш, Жорже Жезуш і Жорже Жезуш. Мало хто знає, що ти брав участь в конкурсі «Містер Україна». Так. Чому не виграв? Я тоді дуже сильно, знаєш, не вірив в свої сили. Мені здавалося, що всі навколо краще за мене, але я отримав містер глядацьких симпатій. Хто з українських ведучих твій головний конкурент по корпоративах? Гріша Рішетнік. Скільки заходів ти проводиш за один місяць? Якщо в середньому, то 7-8. Який найпопулярніший конкурс на українських весіллях? Застільні пісні, їх же ж ніхто не відміняв. Найсмішніший випадок, що траплявся з тобою на заході? Мене переплутали з іншим ведучим. Русланом Сєнічким. З Русланом Сєнічким. Я зробив вигляд, що це такий він, вирішив не розчаровувати жінку і сфотографувався. Наскільки зросла твоя ціна, як ти почав вести на телебаченні? Я думаю, відсотків на 15. Що ти хотів би собі купити, але не купив би дорого? Костюм. Я пам'ятаю, що я бачив один костюм, який коштував порядка 70 тисяч гривень, а потім я збоку побачив за 10 і такий, напевно, за 10. Скільки має бути грошей на твоїй картці, щоб ти почувався комфортно? 1025-30, порядка 40, це взагалі ідеально. На що витрачаєш найбільше? Найбільше це їжа, таксі, тому що я тут без власного транспорту. Що ти би змінив в столиці, якби був мером? Змінив корки в столиці. Що останнім часом затори просто неймовірні. Твоя сім'я живе в Івано-Франківську. Що ти дозволяєш собі робити, коли живеш сам в Києві? Я дозволяю собі подивитись серіал, пограти в Sony PlayStation, сходити в кіно і поспати. Чудове холостяцьке життя. Скільки днів на рік ти не бачиш свою родину? Приблизно 4 дні на тиждень, коли я в Києві, я їх не бачу. Тобто півроку ти не бачиш свою родину? Так. Який місячний бюджет необхідний вашій родині? Що родина в нас велика, а ще є мопс, тому $1000-2 Мопс багато їсть. Мопс, ну він тільки на $500 десь наїдає. Яку рису свого характеру ти не хотів би передати своєму сину Сашку? Ось ця невпевненість, напевно, в собі, яка донедавна в мені дуже сильно жила. Фінішна. Швидко продовжу фрази. Коли приїжджаю в рідну Олександрію, то? То розумію, що час там зупинився. Коли я прокидаюся о 5:00, то думаю? Кльово, вже в 9:00 ранку буду йти з роботи додому. Я люблю ICTV за? Дають класні можливості і за те, що тут класний колектив. І ICTV тебе дуже любить за те, що ти кожного ранку своїм прекрасним настроєм будеш наших глядачів в ранку у Великому місті. Ти таки встиг. Дякую тобі дуже. 33 запитання за 3 хвилини. А в тебе ще ніхто не обнімався? Ну, давай таку традицію зробимо. Знаєш, класні обійми зранку роблять весь день хорошим.